дізнається у цьому випуску програми «Стоп корупції». Валютна тінь. Журналісти StopCore викрили схему, як працюють ліві обмінники в Києві. Без ліцензій та документів, але під впливовим дахом. Дійсно, нелегально працює це відділення. Меншість вирішує все. На Київщині сільрада відбирає у бідних і віддає багатим землі, просто приписуючи голоси під рішеннями. Вони приїжджали до мене додому. Там були й погрози. Битва за місцеву раду. У селищі під Києвом розгорілася ціла війна за вплив у місцевій раді. Бо є ще що дерибанити. Нелегальні обмінники задають державі величезної шкоди, бо нелегали платять хабарі, але не сплачують жодних податків. У Києві десь рік тому з'явилася надвелика кількість нелегальних обмінних пунктів. І всі вони працюють без жодного дозволу. Щоб з'ясувати, як працює система нелегального обміну валют, ми вирішуємо встановити власний обмінний пункт, що зовні схожий на більшість нелегалок – незаконний кіоск, як їх ще називають МАФ. Наш обмінний пункт стоїть навпроти такого самого МАФу-обмінника, що, як нам точно відомо, не має дозволу на роботу. Але конкуренти одразу викликають патрульну поліцію, слідчу групу та навіть інспектора благоустрою з районної ради. Так, оперативно і одночасно вони, мабуть, не приїжджали ще ніколи. Точно знаємо, що він незаконний, бо ми там були, і у них немає цих документів, ніяких дозволів, нічого. Ні на сам МАФ, ні на роботу з валютою. Але я бачу, що він досі там стоїть. Його нема в вашому графіку, чому він стоїть там досі? Чи ви їм не займалися, чи ви, може, про нього не знаєте навіть? Ви задаєте ще мені питання. Я не приїхав, відповідаю за тут МАФ. Я приїхав, відповідаю за цей МАФ. Але чому ж не відповідати? Ба більше, інспектор навіть не хоче показати нам документи, щоб довести, що це питання розглядають. Кажете, існує якийсь графік, а до якої дати, наприклад, цей графік існує? Є якась кінцева дата, коли вони всі мають бути демонтовані? Так, звісно. А яка це дата? Графіки всі указані. Я хочу побачити цей графік в такому разі. Я можу його побачити? Звісно, приїжджайте, ознайомимося. А якщо ви сьогодні чергові, я можу сьогодні до вас? Ні. До речі, від поліції ми теж не маємо інформації, скільки нелегальних валютників позбуваються свого бізнесу щодня, але виявили на обміннику поруч із нашим дещо цікаве. Валютчики та їхні касири вдаються навіть до хитрощів, коли активісти та просто небайдужі люди ініціюють якісь перевірки, викликається поліція. Гроші, аби вони не залишалися в касі, не можна було зробити виїмку, забираються звідси. Подивіться, це така спеціально вирізана дірка, і цей шматок металу можна вибити чимось важким або просто рукою з внутрішнього боку і віддати спеціально викликаному кур'єру усі гроші з каси. Таких обмінок найбагатше на лівому березі та біля великих ринків. Немало їх і на оболоні. Засоби ведення таких справ та вирішення спірних питань наче відкинули столицю в лихі 90-ті. Вже зрозуміло, що в такого бізнесу має бути, як то кажуть, дах. І нам потрібно знайти власників незаконних обмінників, тож ми вдаємося до провокації. Дивіться далі. Ми міняємо нашу локацію і робимо пункт обміну валюти дуже помітним. Цього разу це звичайна автівка, на яку ми встановлюємо рекламний банер та штендер з курсом валют. Автівку також ставимо навпроти обмінника, що працює без дозволу, а самі ховаємося всередині і чекаємо, що ж буде. Ну, взагалі можна, але зараз в даний момент ні, ми якраз чекаємо. Зранку і майже до другої години дня ми стоїмо, і на нас взагалі не звертають уваги. І хоча повз нас проходять люди та проїжджає патрульна поліція, ми вільно шахраюємо посеред вулиці. Що ж, ідемо далі. Наш таємний агент прямує до обмінника та здійснює контрольну закупівлю, міняє валюту та вимагає квитанцію. Йому відмовляють, тож він телефонує в поліцію, повідомляє. За такою адресою сидять шахраї, вимагає негайної перевірки. Поліція приїжджає зовсім не так швидко, як минулого разу, і одразу виявляє цікавість до нас, навіть не наближ. Жуючись до необхідної адреси. Допоміг нам подошли, почому тут. Да. Доброго дня. Доброго. Люди жалуються на вас. На нас? На вас. Та не може такого бути. Дозвіл є у вас? На що? А на що дозвіл? Обмін валют. А я її хіба міняю? Що? А я ж її не міняю.
Тим часом наш таємний агент питає полісменів, чому ж вони не йдуть із перевіркою за адресою виклику. І каже, що його не цікавила автівка, бо в ній він нічого не міняв. Скажите, почему, если вы зафиксировали, почему люди ходят в обменный пункт и меняют валюту, вы не, его не опечатали, не закрыли? Я выкликал не на автомобиль, я выкликал на обменный пункт. Вот этот. И у нас это пришел на автомобиль. Не знаю, я вызывал, там, может, с мобильного номера, я вызывал с таксофона. То есть, а у вас там зафиксирован чей-то мобильный номер телефона? Да. Да. Хорошо, вы скажите, вы заходили туда к окошку? Вы проверяли документы? Ні ви, ніхто не заходив, правильно? З'ясовується приголомшлива новина. За адресою виклику поліція не піде, бо щодо неї повідомлення не було. А ось автівка, яку цілий день не помічали правоохоронці, це чудова нагода відпрацювати виклик. Якщо ми викликали на цю адресу, у вас цей виклик не зафіксований? Не зафіксований, значить. А як це може бути? А отак от може бути. Ви розумієте, транспортний засіб і відділення банку. Ну, це взагалі... Це не відділення банку. Ну, приміщення. Це незаконний обмінний пункт. Ну, приміщення, перепутати приміщення із авто. Я розумію, що ви не... Авто і приміщення, як це так? Приміщення, але перепутали в тозі. Ми навіть дозволяємо обшукати нашу автівку і вимагаємо огляду обмінника, що встигає цього часу зачинитися. За 2 години по тому прибувають оперативники. І їхня поведінка дуже дратує полісмена, в якого плутанина з винними та заявниками. Ваш капітан, оскільки, будь ласка, ваші дії, от послідовність. Ви зараз записали, да? Стали відповідно до бумагу, да? Записали, я ще нічого не слав. Потім подожди, давайте не будемо вступати в даному випадку. Якісь. Ну, навіщо зараз ця розмова? Потрібно робити роботу, а не вступати в конфлікт. На автомобілі, що там дійсно, і дивіться, я не хочу. Нічого не залишається, як погодитися з нами та підійти до вже зачиненого віконця. І навіть присягтися розв'язати питання шахраями. Слідчий робить свою справу, детально описує нашу автівку, дані водія та навіть використовує понятих. Але великої зацікавленості в тому, щоб знайти власника нелегальної обмінки, не виявляє. Наприклад, не хоче телефонувати на номер, що вказаний на дверях. Це можете і ви зробити. І кожен громадянин може зробити. Телефон для всіх, розумієте? А на стаціонар я теж не хочу набирати. Незважаючи на те, що правоохоронці пообіцяли нам перевірити цей незаконний пункт обміну валюти, ми приїхали сюди знову і побачили, що пункт працює, люди підходять, міняють гроші, і ніякої перевірки не було. В організації, що вже кілька місяців намагається боротися з незаконним обігом валюти, нам розповіли, що бізнес цей такий прибутковий, що заради нього люди можуть піти на усе. На сегодняшний день в столице это более 1500 незаконных, нелегальных обменных пунктов. Точка слабенькая, это стандартная цена $1000. Хорошая точка $1500. В месяц? Да, в месяц. То есть сумма примерно где-то в районе $1.5 миллиона ежемесячно, каждый месяц. Это что касается взяток. Что касается прибыли вот этих вот хозяевов нелегальных обменных пунктов, это в день ежесуточно, каждый божий день 20 миллионов. Активіст вже встиг постраждати. Нещодавно йому спалили автівку. Експертиза видала, що в момент поджога під машину положили взрывпакет, і от лобове стекло внизу налили спеціальну кислоту. На сьогоднішній день, да, то есть, от, якщо взяти от це кількість більше 1500 нелегальних обменників, то всіх держу там в районі 9 преступних групіровок. На що здатні власники обмінників, ми бачили і на власні очі. Зараз за моєю спиною ви бачите, що відбувається, якщо заперечити касиру, попросити в нього квитанцію або викликати поліцію. Ви зараз бачите великий натовп людей, і зараз тут навіть були люди із зброєю. Кругами і убіжали в балаклавах і явно з оружием. Біля поліції помічаємо чолов'яго, якого вже бачили напередодні біля нашої автівки обмінника, коли з'явилася поліція. Доброго дня. Конечно, ми вас вчора бачили на Героїв Сталінграда. Ну я что? Вас пізнав. Я вас теж бачу. Ну, да, я теж вас пізнав. То це ваша обмінка там стоїть? Ні. А тут? Тоже ні. А чого я взагалі не отношу. Что? А чого вас затримують? А я откуда знаю? Не може бути такого збігу. Зовсім інші райони міста, але ті самі люди, ті самі схеми і така сама відсутність будь-яких дозволів. І завжди бійки за кожен пункт обміну, останнім часом майже завжди із зброєю. Поліція все ж таки конфіскує гроші в касі, попри опір, який її чинять. В обміннику згасає табло, та його зачиняють. Але активісти впевнені, вже наступного дня пункт обміну знову працюватиме.
вистачає голосів для кворуму – не проблема. Їх можна дописати. Історія про схему, за якою сільрада Требухова відібрала у жителів понад півсотні земельних ділянок, а також про те, хто нажився на цих гектарах, дивіться у матеріалі «Стоп корупції». Жителі маленького села Требухів щодня живуть у страху. Кажуть, у них хочуть забрати останнє, що у них є, розповідає Ніна Трохимівна. Торік на земельній ділянці, де вона господарювала за два десятки років, з'явилися нові власники. І не просто так з'явились, а з погрозами. Дійшло до того, що вони приїжджали до мене додому, там були й погрози, оці нові власники. А слухайте, по... оцих діляночках, які запахані, на яких посаджено вже все, посіяно все, гулять отак машинами. Отак просто їздить, щоб заїжджувати. Історія бере початок з минулого року, коли місцеві жителі викрили сільраду на махінаціях. Секретар, кажуть, дописував неіснуючі голоси, коли навіть не було кворуму. Таким способом, кажуть, були переписані земельні ділянки в урочище Одинцове на інших власників, незважаючи на те, що в селян були акти на приватизовану землю. Були випадки, що дописували навіть три голоси. Наприклад, проголосувало 14 за. Зазнято все на відеокамеру, всі касети збережені, все є, я нічого не затираю. Приходимо в сільську раду, беремо протокол засідання сесії, копію, беремо всі рішення сесії. В протоколі засідання сесії написано, за проголосувало 17. Історія наполохала місцевих мешканців. Активні з них вирішили уточнити. Акти ніхто не відміняв. Земельні ділянки у постійному користуванні ще з 99-го року. На другий же день заставила всіх людей поїхати в архів, а в справочках написано «у постійне користування». То вибачте, чи ти не знала, чи про це не знали наші керівники. Усі про це знали. Нинішній сільський голова Віталій Куць скаржиться. Секретар минулого скликання зник разом з головою, а помічників та заступників немає, та й самого землевпорядника. Віталій Володимирович надає нам рішення сесії. З ним ми перевіряємо ці рішення. Ці документи, протокол земельної комісії, якимсь чином зникли із сільської ради. Питання треба ставити до правоохоронних органів, де ж вони ділися. А як? Це ж всі дорослі люди. Як можна так пояснити, що ноги виросли в протоколі? Хтось, певно, в цьому зацікавлений, що якась інформація є така, щоб не показувати стороннім. На звернення бідкаються селяни в міністерствах та правоохоронних органах реагують мляво. Заяви про явний злочин розглянули як звичайне звернення громадян і тому передали його в міліцію. В Требухові нікого з селян не допитують. Я знаю, що є ці кримінальні провадження. Постійно ці люди приходили на прийом, вони вивчалися ці провадження, давали з процесуальними керівниками вказівки у цих провадженнях, заслуховувалися на оперативних нарадах у керівництва прокуратури. Тобто вони розслідуються, є ці провадження? Воно лежить, дві бумажечки, моя заява, мої матеріали і все. Один раз мені вдалося настояти на тому, щоб мене допитали, як заявника хоча б. Один раз. Все, більше нічого не робить. Ми пішли в прокуратуру місцеву, прокуратура місцева повідомила нам, що ми займатися цим не будемо. Ми вирішили знайти колишнього сільського голову Васильєва Володимира Анатолійовича, за керівництва якого і відбувалися вищезгадані події. Навідуємося до його дому. Самого господаря на місці не було. Лише по телефону пояснює, зустрінеться згодом. Точний час не називає. Я кажу, мене вже перевіряли в ВПВ, СБУ і всі прочі по цих питаннях. Ви готові з нами зустрітися? Якщо давайте домовлятися. Давайте домовлятися тоді. Зустрінемося. Давайте на завтра домовлятися. Ну, давайте. На котру йде? Утім, Володимир Анатолійович не відповідає на наступні дзвінки, та й вдома нам не відчиняють, навіть при повторному візиті. Тим часом нам вдалося дізнатися, що ділянки в Требухові користуються популярністю в оголошеннях. Близькість до Києва, транспортна розв'язка та й сама місцина гарна. Ділянка площею до 10-12 соток в оголошеннях коштує близько 80 тисяч гривень. Трошки розберемося якби зі своєю роботою, по наповнення штату сільської ради і приступимо до роботи. І ми хочемо також зацікавлені у наведенні порядку і прозорості ведення видачі земельних ділянок. Доки точаться баталії за ділянки в урочищі, люди навіть побоюються сюди йти обробляти землю. Тому деякі ділянки вже заросли, поки інші готуються на продаж. Стоп корупції обіцяє стежити за вирішенням ситуації в Требухові.
Депутати Коцюбинського ледь не щодня блокують або пікетують кабінет голови сільради. Новообрана очільниця села пов'язує це із земельними аферами. Команда «Стоп корупції» з'ясує, чому саме в Коцюбинському паралізована робота місцевої влади. Так, депутати вимагають від голови сільради почати роботу. Голосно, але без офіційних заявок. Олечка, а давайте починати сесію. А так, вони блокують уже сам кабінет голови селищної ради. На початку листопада депутати намагалися через суд визнати результати виборів недійсними. Тоді ж відмовилися скласти присягу. Суди програли, а тепер у кабінеті голови селищної ради вони вимагають зустрічі із членами тервиборчкому. Ми зараз хочемо бачити голову ТВК, яка повинна завершити прямі обов'язки. Такі блокування та мітинги депутати влаштовують майже щодня. Чому місцева влада не може знайти порозуміння, ми вирішили спершу запитати безпосередньо в голови селищної ради. Кажуть, що не дають працювати. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння і будемо працювати. У день нашого приїзду селищну раду ніхто не блокував, тож ми зустрілися з Ольгою Матюшиною. Так як вони відмовилися давати присягу, але ТВК оголосила їх чинними депутатами, вони сумніваються, да? Депутати вони чи не депутати вони. А от на минулому тижні вони мені заблокували роботу з вимогою, щоб я як голова змусила голову ТВК провести їм повторне перше пленарне засідання. Тобто, фактично, вони мене примушували скоїти злочин. Ну, я не маю ніяких прав і повноважень впливати на ТВК. Ольга Матюшина здогадується, чому депутати зривають її роботу. На новій посаді їй стали відомі факти корупційних схем і махінацій її опонентів. Вона показує нам ось цей документ – це довіреність. За нею колишній депутат Коцюбинської ради Олексій Олійник хотів одержати майнові права на приміщення, що належить місцевій громаді. Вже навіть підпис свій поставив. Він також блокував кабінет голови сільради. Коли я була на нараді, він намагався, щоб мій заступник мав би йому підписати ось таке доручення. По суті, це доручення йому б давало право на відчуження майнових прав на дитсадок. Все почалося кілька років тому. Підрядник новобудови мав підготувати перший поверх під дитячий садок. Але дитячого садочка так і не дочекалися. Приміщення визнали нічиїм, тож його передають у комунальну власність. До того, як би рада отримала рішення нарочно, да, з відміткою рішення на право законної сили, ми б не встигли це переоформити в реєстраційній службі, бо депутат Олійник би перехопив це згідно доручення і тричі б переоформив на когось ще. На 14-тисячне населення Коцюбинського в селищі є лише два дитсадки. Тому місцеві жителі сподіваються, що третій обіцяний їм садочок таки запрацює. Наразі тут безлад і притон для наркоманів. І чим тут займаєтесь? Бігали. Просто ходимо, погуляємо, прятаємося. Так? Да. Так. А ти спиш, що там? Я вам скажу, не дуже там наркомани. Саме через це приміщення блокують роботу голови Коцюбинської ради, вважає Ольга Матюшина. Колись Олійник був депутатом Коцюбинської ради, а зараз уже Ірпінської. Та свій робочий час пан Олійник і далі проводить у Коцюбинському. Часу на блокування він не шкодує, витрачає на це цілий день. А от знайти кілька хвилин на зустрічі з журналістами чомусь не зміг. Ця ваша пропозиція на даний момент взагалі не цікаво. Мені йти кудись зараз, давати вам якийсь коментар, кидати роботу, я ще раз кажу, я не вважаю це за потрібне. З цією довіреністю я хотів поїхати і забрати рішення суду стосовно незаконно встановленого гаража. Навіщо панові Олійнику довіреність на приміщення для дитсадка в іншій судовій справі, депутат пояснити не зміг. А це ще один депутат уже Коцюбинської ради – Юлія Главацька. Її місцеві називають основним організатором блокування сесії. Кажуть, надто багато в неї на кону. За словами Ольги Матюшиної, родина депутата буквально захопила ділянку напроти місцевої школи. І там, без жодних документів, брат Юлії Главацької спробував звести автостоянку. Там немає ніякої парковки, у мого брата немає ніякої ділянки. Те, що вони просто з директором школи, директор школи запропонувала загородити просто проїзд, бо там
дитяча спортивна, ну, діти футбол грають на фізкультурі. І вони просто засипали землею. Стоянки там жодної немає. Часу на зустріч Юлія Главацька також не знайшла, але й домовитися про спільну позицію зі своїм братом, вочевидь, не встигла. Щоб зробити стоянку для, ну, я не знаю, чи стоянку, чи що вони мають будуть робити. Так, а бачите, хто буде робити? Знає? Я не знаю. Тут, коли був Садовський, тут хотіли оцю, все загородити, щоб туди машини з'їжджалися. За стоянку я не домовлялися до мене, не могли приходити. Дізнатися правду ми спробували у директорки школи. Пані Тамара вказала нам саме на компанію брата Юлії Главацької. Звернулися з таким, що чи не заперечуємо ми проти того, щоб відгородити, ну, щоб не, от бачите, як машини, ну, в ліс, щоб тут не їздили машини. Але ніяких документів не показували. Ніяких. Юлія Главацька, як і Олексій Олійник, не вперше засвітилися в земельних махінаціях. 2008 року вони, як і більшість депутатів Косюбинського, проголосували за скандальний дерибан Біличанського лісу. Місцеві активісти боролися за скасування рішення депутатів 6 років. Питання ж з Коцюбинським виникло не в 2015 році, коли відбулися вибори, а в 2008 році, коли ще дві каденції тому депутати вирішили до маленького селища, яке має площу на сайті Верховної Ради 87 гектарів, приєднати ще 4 тисячі гектарів лісу київського столичного і подерибанити між собою і між депутатами Коцюбинської селищної ради, родичами і підставними особами. Голова селищної ради в опозиції до депутатів. Скільки триватиме тиск на неї невідомо, але так просто і нахабно дерибанити землю громади в селищі вже не вийде. Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий, Остап Убий корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, чому в нашій державі погано працює промисловість, а деякі директори збиткових заводів живуть як Рокфеллери. У сьогоднішньому випуску ви побачите добру притчу про оренду держмайна. Якось директор трубного заводу, де працює батько потерпілинку, пан Хапуга, зібрав усіх своїх робітників та сказав їм, що їхнє підприємство збиткове. Їхні послуги більше нікому не потрібні. Засмутився батько, прийшов додому та розповів потерпілинкам, що втратив роботу. А найпикріше те, каже батько, що обладнання наше визнали старим, а продукцію неякісною. Але в нас верстати хоч і старенькі, проте на них ми виробляємо труби не менш якісні, ніж у провідних країнах. І за останні роки гіршими вони не стали. Тож значить, що зробити вас неприбутковими комусь на користь, зауважив Кіт. Треба дати цьому раду. Почав кіт дізнаватися, хто ж визнав завод, де працює батько, збитковим. Пішов він до Міністерства промисловості, а там йому й кажуть, що директор заводу, пан Хапуга, приходив до них та просив дозволити здавати в оренду приміщення трубного заводу разом з усім обладнанням, посилаючись на те, що трубний завод збитковий. Ми дивились показники, кажуть у міністерстві, продуктивність знизилася, тож ми й вирішили надати йому дозвіл. Але далі документи надсилають до регіонального відділення Фонду державного майна. Саме вони обирають оцінювача, який і визнав обладнання застарілим, та оцінив його вартість та вартість оренди приміщення. Робити нема чого, пішов кіт до Фонду державного майна, а там йому кажуть, що документ приходив, а оцінював завод та проводив конкурс найкращий та найчесніший оцінювач пан Хитромудренко, якому безумовно можна довіряти. Але котові так не здалося. Став він перевіряти документи та побачив, що конкурс виграв пан Бариго та його приватне підприємство ТОВ «Вантруба Лімітед», що спеціалізується на виготовленні труб. А найчесніший пан Хитромудренко оцінив оренду так низько, що якби було бодай трохи дешевше, то лише задарма. То ось чому пан Хапуга так низько оцінює виробничі потужності свого заводу, здогадався кіт. Він офіційно майже задарма здає його в оренду пану Бариго, бере з нього суму більшу, ніж була заявлена у конкурсі, але меншу від її справжньої вартості. А різницю залишає собі. Пішов кіт до потерпілинків та розказав їм, що пан Хапуга за подяку змусив чиновників у міністерстві надати дозвіл на оренду заводу, штучно занижуючи показники виробництва. Він надіслав документи до Фонду державного майна, де пан Хитромудренко за 40 серебряників оцінив обладнання та визнав застарілим, а потім назначив найменшу з можливих ціну за оренду заводу. Конкурс Хитромудренко прописав під компанію пана Бориго, а той незабаром почне виготовляти труби на начебто непридатному обладнанні заводу, що якимось дивом працюватиме як нове. Зібрав батько працівників
працівників заводу, і пішли вони до прокуратури, де розповіли все та змусили їх відрядити на завод справді чесного оцінювача, що призначив реальні ціни оренди. Були вони невигідними для підприємства пана Бариго, і він відмовився орендувати приміщення заводу. Тож батько і решта робітників повернулися до роботи. Цього разу для потерпілинків все закінчилося добре, але в реальному житті такі хапуги та хитромудренки провертають корупційні схеми, від яких держава втрачає мільйони гривень. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.